Запоріжанка Інна каже, зголосилась відпрацювати членкиню виборчої комісії на дільниці номер 23-10-55 у Хортицькому районі Запоріжжя, аби трохи підзаробити у період карантину. Так сталося, що коли ми приходили і подавали свої документи, нам казали 2000 гривень, це не ті, які нам ще обіцяє государство заплатити. І ми згодились. Але нам після цього, коли ми вже здали протокола, заплатили тільки по 1000. Деяким взагалі ще не заплатили, але 1000 гривень на той момент, коли ми потратили 5000 на їжу, це взагалі не гроші. У кампанії місцевих виборів від самого початку брала участь запоріжанка Діана. Вначале нам предложили агітацію, після цього нам уже... Спочатку нам запропонували агітацію, а потім зателефонували та запропонували працювати на виборах. Сказали, всі, хто бажає, підходить у прозорий офіс на проспекті Соборному 146. Звідти вас направлять у ДВК, куди ви здасте свої документи, паспортні дані. Там представники «Слуги народу» орендували приміщення. Коли здавали документи, запитували, скільки нам заплатять. Нам відповідали, дали 2000 плюс ті гроші, котрі передбачені державою. Діана розповідає, що має копії усіх протоколів, котрі підтверджують роботу на дільниці 23-10-32, банківські виписки щодо переказів коштів у сумі 1000 гривень, які за потреби вона може надати у будь-який момент. Шановний Володимир Зеленський, пане, будь ласка. Шановний Володимир Зеленський, пане президенте, дуже вас прохаємо розібратися. Ми старалися відпрацювати чесно на виборах. Просимо до нас поставитися за совістю. Перегляньте, кого ви підпускаєте до себе та хто працює у вашій партії «Слуга народу». Будь ласка, нехай нам виплатять гроші по 2000. Вперше працювала на виборах Олена Бевзюк. Каже, з представниками партії «Батьківщина» також була попередня домовленість про винагороду за роботу на дільниці. Обіцяли нам виплатити. Обіцяли нам виплатити, скажімо так, премію за роботу на виборчій дільниці. Я якраз була на дільниці 102-324, 102 школа, конкретно Інна Гараніч. Нічого нам не виплатили. У понеділок вона приїхала і забрала наші протоколи. Я була не одна, а із дівчиною. Протягом 2 днів обіцяла нам сплатити. Десь по 1200. Зараз, коли ми з нею спілкуємось та просимо, вона скидає дзвінки та не спілкується. А вчора прийшло на вайбер від неї таке повідомлення. Доброго вечора. Вчора я написала заяву на 8 осіб. Тут перелік є людей про вимагання, тиск та використання мого ім'я у ваших інтересах згідно статті 189 Кримінального кодексу України. Рахую, вам буде цікаво прочитати. А завтра я подаю заяву до СБУ та прокуратури із вказаними прізвищами. Запоріжанка Христина, яка також вперше працювала на виборах, в якості членкині комісії на дільниці номер 23-10-41 у тому ж Хортицькому районі Запоріжжя, каже, у порядності представників партії «Батьківщина» розчарувалась. Я думаю, що нам ніхто нічого не заплатить, Я вважаю, що нам ніхто нічого не заплатить, що обіцяли, але щоб люди знали, які люди працюють у партійних організаціях, зокрема у «Батьківщині». Те, що зараз вони видалили у всіх чатах із переписками свої повідомлення, це нічого не міняє. У нас є всі скріншоти. Тут питання у порядності. Прокоментувати заяви містян в обласному штабі партії «Слуга народу» відмовились. Від міської організації партії «Батьківщина» офіційну відповідь телефоном журналістам Суспільного надав Віталій Рябцев. Під моїм керівництвом у нашому місті відбувається третя кампанія. Я вам заявляю відповідально. За 3 кампанії наша партія жодного разу не сплачувала готівкою гроші членам комісії. І коли зараз ми набирали знову людей до комісії, то вони йшли працювати лише за гроші, котрі передбачені законом. Будь-які виплати готівкою, будь-які виплати з боку штабів – це порушення законів, це підкуп членів комісії, фальсифікація. І аби мені такі факти стали відомі, то я особисто цих людей передав би до правоохоронних органів. Ситуацію з юридичної точки зору журналістам Суспільного прокоментував керівник адвокатського бюро Станіслава Гришина. Законом, виборчим кодексом прямо передбачено, що заборонено членам виборчої комісії отримувати якусь грошову винагороду, окрім як з державного бюджету. Більш того, ситуація, коли
якісь грошові кошти сплачуються суб'єктам виборчого процесу, має ознаки кримінального правопорушення, злочину, передбачено статтею 160 Кримінального кодексу. Станіслав Гришин радить особам, які були ошукані в результаті незаконних дій політичних партій, звертатись до правоохоронних органів, поліції і прокуратури із заявами про вчинення кримінального правопорушення. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до Національної поліції стосовно наявності або відсутності подібних звернень від мешканців міста та регіону. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.